В Ужгороді відбувся перший регіональний бізнес-форум «Україна – країна підприємців». Він поєднав понад 200 бізнесменів та тих, які прагнуть відкрити власну справу. Подібними заходами фундатори проекту хочуть популяризувати підприємництво у краї та показати потенційним бізнесменам реальні можливості для втілення їхніх ідей у життя. До 2018 року прагнуть за рахунок розвитку малого та середнього бізнесу створити понад 1 мільйон нових робочих місць в усій країні. Наше завдання, наше бажання, щоб населення не виїжджало на роботу за кордон, а працювало тут. Для цього ми готові фінансувати бізнес від 50 до 300 тисяч гривень. Це так зване проєктне фінансування. Одне створене робоче місце сьогодні – це зайнята людина, це сплачені податки. При компенсації порядка 30 тисяч гривень за одне створене робоче місце вони повертаються назад через сплату податків протягом 10 місяців. Якщо підприємець хоче отримати так зване проєктне фінансування на суму від 50 до 300 тисяч гривень, то повинен розповісти про свій бізнес та зняти короткий відеоролик. Потім працівник банку виїжджає на місце та оглядає підприємство, після чого або погоджує, або з об'єктивних причин відмовляє замовнику. Кредит видається на 1 рік і погашення відбувається кожного місяця рівними частинами. Спростити оті всі програми для того, щоб ті, які бажають зайнятися підприємницькою діяльністю, почували себе впевнено в цьому бізнес-проєкті і було розуміння того, що вони не лише допоможуть країні, але в першу чергу допоможуть собі, своїй сім'ї, і як платники податків зможуть наповнювати місцеві бюджети. Ужгородська міська рада готова виділити 1 мільйон гривень на компенсацію відсотків по кредитах, наданих підприємцям. Це такий хороший крок міста, міської влади на зустріч бізнесу, тому що ми повинні сприяти бізнесу. Знову ж таки, тому що основне джерело надходжень в коштів в міський бюджет – це податки з доходів фізичних осіб, які працюють саме, і в тому числі в підприємництві. За словами організаторів, на Закарпатті є реальні перспективи для розвитку малого та середнього бізнесу. За рахунок цього знизився б відсоток трудових мігрантів, кажуть фахівці.